Хроніка протистояння у Херсоні мирних беззбройних людей і рашистських окупантів. Загарбникам не вдалося розлякати людей навіть автоматичними чергами в повітря. Мешканці міста вийшли на мітинг на підтримку суверенітету України та проти російської агресії. Захоплений, але не скорений обласний центр весь день мітингував проти загарбників. Деталі дивіться в сюжеті. Місто, яке не злякати. Херсон, обласний центр з населенням у 300 тисяч мешканців, від початку тижня в оточенні. На в'їздах до міста російські блокпости. У місті обстріли і руйнування цивільної інфраструктури. Усі заклики влади дозволити зелений коридор для гуманітарної допомоги загарбники ігнорують. Але завозять автобусами своїх людей. В СБУ заявили, ворог хоче створити картинку для російських пропагандистів. Але щось пішло не за планом. Попри погрози у соцмережах, відімкнений мобільний зв'язок та телебачення, у суботу зранку херсонці масово вийшли у центр міста. І майже одразу перша злість мирного населення висловлена у бік ворога і перша стрілянина у повітря. Коли хапають людей, тягують, поставляють на них зброю. Ви ж фашисти, і стріляти не за що людей. Але автоматна черга не здатна заглушити правду. За годину на Херсонській площі Свободи стає дедалі більше людей. Від десятків до сотень і тисяч небайдужих. Ну, хто казав, що в Херсоні мало людей? Вся центральна площа заповнена синьо-жовтими стягами. Люди вишиковуються просто за сотню метрів від бронетехніки ворога. І масово скандують патріотичні гасла. Разом із нагадуванням окупанту, що він вбивця і загарбник. Протестувальників, які не побоялися вийти на знак нескори, підтримують і автовласники. Кілька годин мітингу і жодних охочих іти за так званою гуманітарною допомогою ворога. Але охочі заскочити на бронетехніку окупантів завжди є. Чувак, вообще красавчик. Виліз на підарасів. Війна у психологічному вимірі. Побачивши натовп херсонців, які поки що лише словом вказали загарбнику на його місце, окупанти перебазувалися з вулиці до захопленої раніше адмінбудівлі. Після протесту частина мітингувальників рушила з серед місця до місцевої алеї Слави. Там знову нагадали, що невдовзі чекає на президента країни-агресора. Зеленський молодець, а Путін вам пиздец! Олексій Пасак, 5 канал.